Всьому в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Україна кваліфікує останні дії Росії як порушення власного суверенітету. Так, у своєму зверненні Володимир Зеленський прокоментував рішення Володимира Путіна визнати незалежність окремих районів Донецької та Луганської областей. Київ розцінює це як односторонній вихід Москви із Мінського і Нормандського переговорних процесів. Можливі наслідки відмови від дипломатичного способу розв'язання конфлікту Зеленський покладає на РФ. Зараз Київ має намір провести міжнародні консультації, аби дії Росії не залишили без належної реакції світу. Країна, яка 8 років підтримує війну, не може підтримувати мир, як вона це заявляє. Я обговорив ситуацію із президентом Франції Еммануелем Макроном, канцлером Німеччини Шольцем, президентом США Байденом, прем'єр-міністром Британії Борисом Джонсоном, а також говорив з президентом Європейської ради Шарль Мішелем. І ще планую говорити із президентом Туреччини Реджепом Ердоганом. Що буде відбуватися далі? Ми хочемо миру, та ми послідовні у своїх діях. Сьогодні Міністерство закордонних справ України направило державам-членам Ради безпеки ООН запит на основі Будапештського меморандуму з вимогою негайно провести консультації. Я ініціював скликання засідання Ради безпеки ООН, проведення спеціального засідання ОБСЄ. Ми наполягаємо на повноцінній роботі СММ ОБСЄ для запобігання провокаціям та подальшій ескалації. Українські кордони надійно захищені, запевнив Володимир Зеленський. І як би події не розвивалися далі, приводів для паніки та хаотичних дій немає. Ми на своїй землі. Ми нічого і нікого не боїмось. Ми нічого і нікому не винні. І ми нічого і нікому не віддамо. І ми в цьому впевнені. Бо зараз не лютий 2014 року, а лютий 2022. Інша країна, інша армія, одна мета – це мир. Мир в Україні. Слава Україні! Путін визнав окуповані території Донецької та Луганської областей незалежними державами напередодні ввечері. Підписав два укази для кожної з так званих республік окремо. Тепер ці документи має ратифікувати Сенат, федеральні збори. Очікується, що це станеться вже сьогодні. Крім того, віднині російські війська перебуватимуть в Ордло відкрито. Путін розпорядився направити туди армію, нібито для підтримання миру. Визнання Путіним окупованих районів Донеччини і Луганщини незалежними державами не вплине на виконання зобов'язань українського уряду перед громадянами, які там живуть. Про це заявив секретар Ради нацбезпеки та оборони України Олексій Данілов. Вночі РНБО заслухала генерального прокурора Ірину Венедіктову та представників безпекового блоку про ситуацію на сході України. Про закриття засідання не оголошували. Відтепер РНБО працюватиме в режимі 24/7. Наше виконання нашої країни по відношенню до всіх громадян нашої країни, ми всі зобов'язання виконували і будемо виконувати. У разі необхідності ми їх будемо розширяти за потреби. Джо Байден підписав указ про санкції. Вони стосуються окупованих частин Донбасу. У документі зазначено, що визнання Путіним їхньої незалежності суперечить Мінським угодам. Новий пакет забороняє будь-яку фінансову чи економічну діяльність із представниками невизнаних республік та надає адміністрації США повноваження запроваджувати персональні обмеження проти осіб, так чи інакше пов'язаних із ними. Ці санкції не входять до пакету, який Вашингтон підготував на випадок вторгнення Росії до України. Про наміри запровадити санкції проти Росії також заявили Велика Британія, Канада та ЄС. У Донецьку вже зафіксували колони військової техніки, танки та БТРи. Відео опублікували журналісти Reuters. На машинах не було розпізнавальних знаків, і на околицях міста вони з'явилися сьогодні вночі, після заяви російського президента. Про переміщення техніки і вояків із центру Донецька в напрямку лінії розмежування, посилаючись на свідків, пишуть і інші видання. Та зазначають, за останні 8 років такої кількості військ на вулицях окупованого міста його мешканці не пригадують.
На самій лінії зіткнення неспокійно вже з минулого тижня, а напередодні ввечері внаслідок обстрілу селища Зайцевого на Донеччині загинули двоє військовослужбовців, трьох поранено. В інших населених пунктах зазнали поранень іще 5 бійців. У селищі Новолуганське під час обстрілів загинув мирний житель. Ворог 54 рази порушував режим тиші, з них 45 гатили з забороненими мінськими домовленостями озброєння. Через обстріли зупинилася Луганська ТЕС, розташована у Щасті. Це єдина теплова електростанція в області. Нині там триває ремонт, однак через небезпеку обстрілів деякі роботи провести неможливо. А в Донецьку внаслідок обстрілів знеструмлено Донецьку фільтрувальну станцію. Загалом без води залишилося більше як 29 тисяч людей. Більше про те, що відбувається на Донбасі, розкаже Станіслав Кухарчук. Вот горит. Уже четвертый или пятый прилет. Стоим, сидим в подвале. Боимся. А я одна. Никого нету. Куда лететь? О! Упала. Ось таке пекло відбувається на Луганщині. Разом із позиціями наших армійців під масованим обстрілом мирне селище Врубівка та місто Щастя. На цьому напрямку вояки такої ворожої активності давно не бачили. Б'ють здалека. Дуже здалека, тому що нараховуємо від виходу до приходу від 20 до 30 секунд. Я, наприклад, з 14 року, ну, я давно таке не чув. Дійсно, така інтенсивність, ну, не було такого. Під вогнем противника й Донецький напрямок. Потрапити на позиції під окупованим селищем Ясинувате нам вдається лише проміжку між артнальотами. Ці позиції супротивник накрив щільним вогнем буквально за годину до нашого приїзду. І це ще не кінець, кажуть військові, тому радять нам спуститися під землю. Єдине укриття тут ось так, в окопах, по-іншому не можна. Та схоже, і окопи від важкої артилерії не надто допомагають. Свіжими уламками тут всіяно все навкруги. Разом із позиціями армійців ворожі снаряди і міни накрили ще й околиці Кам'янки. Пан Ярослав на війні ще з 14-го. Каже, така активність схожа на масовану артпідготовку перед наступом. Чули таке, як работав танк. Ну, утверждати не буде. Втім, і наші військові у боргу не залишаються. Щоправда, придушити всі вогневі точки нашим хлопцям не дозволяє підступність ворога. Їхні пункти управління знаходяться в районі дитячих таборів, шкіл. Ну, тактика противника, вона вже давно всім знайома. Так, ми не можемо вести по ним такий прицільний вогонь, тому що вони, ну, попросту кажучи, закриваються мирне населення. Ситуація на фронті загострюється не те, що з кожним днем і з кожною годиною. Та до можливого наступу наші оборонці готові як ніколи. Станіслав Кухарчук, Сергій Дубінін, Ігор Чепет. Новини телеканал «Інтер». Донеччина. У штабі об'єднаних сил нагадали про війну гібридну, поширення фейків про Збройні сили України. Цілковитою вигадкою є повідомлення російських ЗМІ щодо буцімто спроб проникнення на територію РФ Української диверсійно-розвідувальної групи. Ще раз наголошую, Збройні сили України не нападали на Донецьк та Луганськ, не надсилали диверсантів чи БТР через кордон, не обстрілювали територію РФ чи російський прикордонний пост. До можливих несподіванок приготувалася і Верховна Рада. За потреби реагуватиме. Про це заявив голова парламенту Руслан Стефанчук. Якщо буде необхідно, в країні запровадять воєнний стан, якщо президент підпише відповідний указ. Саме через безпекову ситуацію нардепи цей тиждень зробили сесійним. Розглядатимуть законопроекти, спрямовані на зміцнення обороноздатності країни. Це і питання виділення більших коштів для наших військовослужбовців. Це законопроект 7012-2. Це питання, пов'язані з забезпеченням обороноздатності нашої армії. Це питання, пов'язані з проходженням в першому читанні закону про обіг цивільної зброї в Україні. Ну і поки що все. Наступний випуск о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.